Футболісти збірних Сербії та Албанії побилися просто під час гри. Сутичка сталася під час матчу групового етапу відбору до чемпіонату Європи 2016. Конфлікт спровокував гелікоптер на радіокеруванні. Він летів із албанським прапором просто над полем. Захисник сербів Бранислав Іванович зірвав стяг, чим викликав гнів албанських футболістів. Хвилю підхопили і розлючені трибуни. Матч довелося зупинити. Конфлікт сербів та албанців історичний. Вони воювали по різні боки барикад у Косовській війні 96-го року.